Ну, нарешті зайшли класні акумуляторні болгарочки 125 з регульовкою оборотів. Можна виставити режим роботи. Потужні акумулятори 21 вольт на 6 амперів. В комплекті 2 акумулятори, зарядний пристрій, ключик і кейс. Будь-який диск 125 або менший, плавний пуск. Реально чудово працює. Мотор безщіточний, фіксація обертів. Суперова якість, рекомендую. Ціна найнижча в Україні, найкраща на сьогодні.